Шановні колеги, дорогі друзі, від усього серця вітаю вас з Днем Конституції. У цей день ми висловлюємо нашу повагу до основного закону, який гарантує права і свободи українців, закріплює наші обов'язки перед державою, визначає шлях вільної, незалежної європейської країни. Вдруге ми відзначаємо День Конституції в умовах воєнного стану. І тому багато разів зростає значимість і вагомість кожного положення, закріпленого в нашому найголовнішому документі. Ми боремося за кожне його слово, за кожне поняття, які віками відстоювали покоління наших пращурів, за право українського народу на самовизначення, за незалежність і незворотність європейського вектору розвитку. Бажаю вам найголовнішого – миру і чистого неба, міцного здоров'я, мудрості і далекоглядності, високих досягнень у науково-педагогічній діяльності і лікувальній роботі заради майбутнього нашої держави і нашого міста.